Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є пан В'ячеслав Пузир, який є заступником генерального директора з питань підтвердження і оцінки відповідності державного підприємства «Львівстандартметрологія». Пане В'ячеславе, вітаю вас в студії. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яка, можливо, розділяє наших глядачів на дві категорії. Ті, хто колись чув про «Львівстандартметрологію», про діяльність і розуміє, про що йдеться, і про тих, хто ніколи з тим не стикався, але і не знає, мабуть, про існування такої структури. Можливо, для якраз другої категорії наших глядачів розкажіть дуже коротко, чим займається ваше підприємство і в чому важливість діяльності вашої. Ну, підприємство займається трьома основними напрямками діяльності. В першу чергу, безумовно, базовий напрямок – це є метрологія, це повірка засобів вимірювання. І той, хто має в хаті лічильник будь-який, він знає про існування ДП «Львівстандартметрологія», чи безпосередньо, чи опосередковано. Другий напрямок – це є стандартизація, тобто розповсюдження державних стандартів. Про це в першу чергу знають, безумовно, продуценти, виробники. Третє – це є оцінка і підтвердження відповідності. Складається вона з двох основних напрямків. Перше – це є випробування в акредитованих власних лабораторіях і на підставі випробувань підтвердження безпечності і якості продуктів, тих чи інших. Ми робимо дуже велику низку продуктів випробування в своїй лабораторії. В першу чергу ми починали з всього, що стосується електрики. Це є безпечність низьковольтного обладнання, це є електромагнітна сумісність, це безпечність механізмів і машин, вся гама харчових продуктів, мийні засоби, будівельні матеріали, продукція легкої промисловості, іграшки, канцтовари. Ну, то, що стосується нашого ринку, ми закриваємо на 90%. Скажіть, будь ласка, яким є основними методами вашої роботи? Це, мабуть, є лабораторії, які це досліджують. Скільки є таких лабораторій і як відбувається, як організована робота в цих лабораторіях? Ну, в нашому складі є дві лабораторії. Одна лабораторія, яка спеціалізується вузько на всьому, що стосується електрики. Як я казав, значить, це в першу чергу побутова техніка, складна медична техніка, електричне обладнання і обладнання, яке ввозиться на територію України для комплектації фабрик, заводів, будь-чого, там, станцій технічного обслуговування і так далі. Друга лабораторія – це більш широка гама випробувань, починаючи від харчових продуктів і продовольчої сировини. На другому місці, я би сказав, по об'ємах стоїть будівельні вироби і конструкції. В першу чергу ми робимо базові будівельні матеріали. Ну, цементи, бетони, цегла, щебні, все, що йде на будову. Мийні засоби, всі гами ми робимо у відповідності з вимогами технічного регламенту щодо мийних засобів. В тому числі ми одні з перших України поставили на потік випробування, не дослідження, а випробування мийних засобів щодо повного біологічного розкладу. Це з точки зору екології і безпечності дуже серйозний показник. Іграшка дитяча, всю гаму, товари легкої промисловості і засоби індивідуального захисту. Що стосується медичних препаратів, чи ви проводите їх сертифікацію? Медичними препаратами займається виключно Міністерство охорони здоров'я і лабораторії Міністерства охорони здоров'я. Єдина дотичність з нашого боку до 1 січня цього року була в тому, що всі лабораторії медичних установ, які займаються дослідженнями, скажімо, в галузі фармакопеї і фармакології, вони повинні були бути обов'язково атестовані на право проведення цих вимірювань, тобто мати всі прилади достовірні, методики, тобто, і все решта. В частині метрології ви забезпечували? Так, в частині метрології і забезпечували. Скажіть, будь ласка, нещодавно відбулись деякі зміни, які регулюють на законодавчому рівні діяльність вашого підприємства. Чого саме вони стосуються і як це вплине на подальшу вашу роботу? Ну, в першу чергу, зміни відбулися в частині скорочення переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації. Ці зміни почалися ще в 2014 році, але 2015 рік став вирішальним. На вимогу країн Європейської спільноти – 40 груп продукції, які підлягали обов'язковій сертифікації на межі 2000-х років, на сьогоднішній день лишилося 3. Лишилася продукція будівельної галузі,
лишилися так звані колісні транспортні засоби і транспорт, і лишилися нафтопродукти. Ми спеціалізуємося на сертифікації темних нафтопродуктів, оливи, мастила і все, що до цього стосується, бітуми. Спеціалізуємося на сертифікації будівельних виробів. І буквально два тижні тому ми пройшли комісію Міністерства інфраструктури щодо уповноваження на право нотифікації колісних транспортних засобів, що ввозяться на територію України. Ми маємо лабораторію, з якими ми маємо підписані договори по колісних транспортних засобах, де проводяться випробування. І так само маємо в Дрогобичі лабораторію по темних нафтопродуктах, де ми робимо всю гаму темних нафтопродуктів при сертифікації. Все решта перейшло в сферу оцінки і підтвердження відповідності шляхом декларування. Тобто клієнт, який ввозить через митний кордон України продукцію, яка не попала в цих три напрямки, не пред'являє ніяких документів щодо відповідності і вимогам чинного технічного законодавства в Україні. І згідно з вимогами закону про технічні регламенти, повинен був би потім заявлятися в такі органи, як ми, акредитовані, уповноважені органи, для того, щоб облікувати, зареєструвати, провести експертизу своєї декларації. Чи він декларує на підставі тих документів, які діють у нас в Україні, чи він декларує на підставі яких інших документів. Ми в своєму органі по оцінці відповідності приймаємо достатньо багато таких клієнтів. Можу сказати, що 2015 рік був піковим в цьому плані, тому що ми уповноважені на право роботи по 6 регламентах технічних. Регламент по безпеці низьковольтного обладнання, регламент по електромагнітній сумісності, регламент по безпеці машин, по мийних засобах, по іграшках, регламент по нафтопродуктах і регламент по колісних транспортних засобах. Маємо можливість випробування робити в наших лабораторіях, маємо можливість в нашому фонді передивитися відповідність імпортних нормативних документів, чи вони гармонізовані з нашими нормативними документами. Якщо ви на сьогоднішній день бачите маркування ДСТУ, Державний стандарт України, і є дві додаткових літери ЄН, це є гармонізований документ. Якщо виробник або імпортер посилається на цей документ, тобто він декларує, що він відповідає вимогам чинного в Україні технічного законодавства. Скажіть, будь ласка, є такий елемент сертифікації, називається добровільна сертифікація. Так. Хто переважно зазвичай до вас звертається для добровільної сертифікації і яка процедура цього процесу? Ну, обов'язкова сертифікація, яка була відмінена протягом 2015 року, дала нібито так вільні руки нашим виробникам. Тим більше було об'явлені так звані канікули щодо перевірок. Значить, захист прав споживачів, як такий, майже не існує і не перевіряє. Інші інспекції так само не перевіряють. Були створені нові деякі інспекції, про які я можу вам сказати, це є в вересні місяці Держпродспоживслужба була створена, але яка ще поки не працює. І з 10 лютого, тобто завтра, входить в силу остання редакція закону про ринковий нагляд, який повинен би замінити і державний нагляд, і державний метрологічний нагляд, і захист прав споживачів, і все решта по продукції, яка не стосується продуктів харчування і продовольчої сировини. Але ніхто не відміняв процедури сертифікації як такі, і вони з обов'язкових перейшли в добровільні. В чому сенс добровільної сертифікації? Сертифікація – це оцінка безпечності і якості продукції виробника або імпортера третьою стороною, незалежною. Ми, як державна структура, яка не займається розробкою, виробництвом і всіми іншими, так би мовити, процедурами з продукцією, маємо всі можливості об'єктивно оцінити безпечність і якість тої продукції, яку пред'являє заявник. Процедура проста. Подається заявка на сертифікацію або одиничного виробу, або партії, або на сертифікацію виробництва на якийсь певний період. І потім, згідно з процедурою, відбираються взірці, проводяться випробування в акредитованих наших лабораторіях. І так само, як колись було при сертифікації обов'язковій, реєструється сертифікат в системі «Укрсепр». Це державний документ, це папір з 8 ступенів захисту,
ми можемо видавати необхідну кількість копій. Хто в першу чергу звертається? В першу чергу звертається той, хто працює з великими торгівельними мережами. Безумовно, звертаються ті, хто не мають своїх випробувальних лабораторій і не можуть самі декларувати. Хоча і вони так само звертаються. Якщо брати по групах продукції, я би сказав так. Алкоголь, пиво – це в першу чергу. Друга група продукції – це є будівельні матеріали. Третя група продукції – це є іграшки і все, що стосується дитячого одягу, взуття і всього решта. І, безумовно, мийні засоби. Мийні засоби на сьогоднішній день цікавлять дуже багатьох, всі звертають увагу на маркування. Ми, окрім того, що ми проводимо сертифікацію всіх цих груп продукції, ми надаємо ще таку послугу, як експертна оцінка етикетки, маркування. Тобто перед тим, як ви хочете вийти на ринок, ви можете прийти до нас, показати етикетку. І за символічні гроші ви отримаєте всі необхідні поради. Заберуть те, що не треба, додадуть те, що треба, покажуть, за що ви відповідаєте, покажуть, за що ви не відповідаєте. Пане Вячеславе, для того, щоб споживач убезпечив себе від вживання неякісної продукції, на що варто звернути увагу, починаючи від самого зовнішнього вигляду продукту і закінчуючи маркуванням і тим, що написано на етикетках? Ну, в першу чергу, безумовно, якщо ви купуєте фасований продукт на цілісніші упаковки, треба звертати увагу. І ясна річ на маркування. Закон України чітко встановлює, що маркування повинно бути на українській мові. До кожної групи продукції є певні вимоги щодо маркування. Безумовно, більш жорсткі до продукції харчової сфери, до продукції побутової хімії. Ну, можливо, наприклад, менш жорсткі до маркування електронної техніки, але там треба, щоб була повний набір технічної документації, починаючи від гарантійних талонів і всього решта, і закінчуючи інструкцію на українській мові, з адресою виробника, з адресою гарантійних майстерень і так далі. Останнім часом велика кількість продукції, яка імпортується, особливо в супермаркетах і гіпермаркетах, страждає наявністю стікерів, знаєте. Наклейка така. Кількість інформації на стікері величезна, а букви дуже маленькі. Шрифт. Да, дозволяють собі в межах чинного законодавства ту інформацію викладати настільки дрібно, що, я би так сказав, 90% споживачів не здатні прочитати. Магазин. Ну, невеличка порада з мого боку для простого споживача. Якщо ви маєте сумнів, носіть з собою лінзу. Як тільки ви витягнете лінзу і почнете читати стікер, інтерес з боку менеджера в супермаркеті виросте в десятки разів. І вам все підкажуть, і покажуть, і розкажуть. Для того, щоб убезпечити себе. Ну і ясна річ при покупці харчової продукції на дату. Дату і терміни зберігання, і умови зберігання. Це стосується, в першу чергу, продуктів, які мають обмежені терміни збереження. Молочна продукція, м'ясна продукція, рибна продукція, частково овочева і так далі. Ну, і якщо ви вже купили продукцію і попали з якістю, порада проста. Треба зберігати чек. Якщо є чек з гіпермаркета, то 90% випадків ми робимо в себе об'єктивні аналізи, якщо треба, для споживача. І можна доказати, в тому числі і в суді, свою правоту. А куди звертатися споживачам, які дійсно трапили на неякісний товар і бажають встановити його якість? Ну, поки що в нас є офіс управління захисту прав споживачів на проспекті Чорновола, і він діє. Там лишились люди, які приймають запити. Якщо споживач хоче безпосередньо звернутися до нас, то князя Романа 38, 261-60-30, контактний телефон. І лабораторії на вулиці Заводській, 26. Там, в принципі, вся гама продукції, про яку я говорив, ми можемо випробування зробити і дати вам офіційні протоколи, на підставі яких ви можете подати в суд. Тобто це і підстави для звернення в суд і відстоювання своїх прав споживача. Наші лабораторії акредитовані в системі УКРСЕПРО, Національним агентством з акредитації. 25 листопада минулого року Національне агентство з акредитації підписало з ЄА, це Європейська кооперація з акредитації, цілу низку документів про взаємне визнання результатів
робіт з оцінки відповідності. І як тільки ці документи пройдуть імплементацію, наші протоколи будуть, грубо кажучи, ходити на тому ж рівні, що протоколи європейських лабораторій, акредитованих в національних системах Німеччини, Франції, або таких міжнаціональних органах, як там NORD, Veritas, SGS і так далі. Це дасть нам можливість в першу чергу маркувати всі наші протоколи так званим знаком CE, відповідність європейським стандартам. Пане В'ячеславе, ви вже маєте величезний досвід, відчувається це по розмові, в сертифікації продукції. Які зазвичай недоліки вами виявлялися в, ну, в продуктах різних категорій? Ну, якщо говорити так, починаємо з наших дітей, по іграшці. В першу чергу це використання матеріалів, які не допускаються до виготовлення дитячих іграшок і є небезпечними для дітей. Для дітей. То саме стосується дитячого одягу і дитячого взуття. Особливо це взуття, коли використовуються клеї і матеріали, які не мають гігієнічних висновків Міністерства охорони здоров'я. Це приводить до певних наслідків, які впливають на здоров'я і безпечність наших дітей. Якщо говорити про продукти харчування, то в першу чергу при сертифікації бракувалися ті продукти, які мали різні домішки, мається на увазі добавки, дозволені або недозволені Міністерством охорони здоров'я. Це так звані Є, консерванти, відбілювачі, загущувачі, емульгатори. Дуже ми часто бачимо маркування без ГМО. Були такі випадки, коли маркування без ГМО не відповідало дійсності? Були, але це було десь років 7-8 тому. Ага, і скажу вам щиро відверто, в нас як все, в нас от робиться компанія з ГМО або без ГМО. Я можу зрозуміти, якщо ми маркуємо, наприклад, масло або маркуємо ковбасу, є ГМО чи не є ГМО. А якщо ви бачите сірники або туалетний папір, або туалетний папір, то розумієте, це то вже... це вже фарс, звісно, який просто... Ну, тобто зловживають. Так. Чому? Тому що ГМО може бути тільки в тому продукті, де використовувалися базові продукти, що можуть бути так, генетично модифікованими. Це соя, це кукуруза, це деякою мірою пшениця і ячмінь, але целюлоза генетично модифікована. Це... Пане В'ячеславе, у нас залишається близько хвилини до закінчення нашого ефіру. Дуже коротко, на вашу думку, чи зросла культура споживання в Україні продукції, чи люди стали більш вимогливими до дотримання стандартів? Я би сказав, що зросла. Як з боку, так би мовити, офіційних покупців-постачальників, мається на увазі державних підприємств. Чому? Тому що закон про державні закупівлі. Скрізь і всюди при тендерах вимагаються сертифікати або значить, інші документи, що підтверджують якість продукції. Зверніть увагу на те, як ведуть себе люди в супермаркетах, як вони вибирають, як вони достатньо прискіпливо. Це в першу чергу говорить про те, що культура споживання росте, ну а в другу чергу говорить про те, що витрачати ті невеличкі гроші, які ми зараз можемо, так би мовити, собі дозволити, їх треба визначати з головою і якісно. Так. Ну і маю надію, що ця культура от споживання і продуктів, і товарів у Львові, я би похвалився ще такою продукцією, як послуги. Ви знаєте, що ми славимося як туристичне місто, і в нас послуги ресторанного господарства, готельно-туристичних комплексів, дуже вимогливі клієнти. Ми маємо зараз після Нового року достатньо велику кількість скарг на готелі, які понавісили собі 4 зірки і деякі навіть 5, попіднімали на Новий рік ціни в 3 рази. Люди приїжджають, вони вимагають за ті гроші, які вони платять, якісні послуги. І повірте мені, що той споживач, який приїжджає в 5-зірковий готель, він знає, яким повинен бути 5-зірковий готель. Дякую, пане В'ячеславе, за ваші фахові відповіді. Поза ефіром я ще вас розпитаюсь детально про якість окремих груп продуктів, без реклами. Дякую вам за участь в нашому ефірі. З вами ми прощаємося до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.